хочу весни і миру, щоб земля не палала вогні, хочу пісню, пташину, щиру, це найбільше потрібно мені. Хоч людині багато треба, хліб до хліба та інше все, та найбільше це мирне небо, що красою любов несе, і весна, що тепло дарує, і заквітчує ліс, поля, і тоді в світі все квітує, і земля, і душа моя.